Про тих, кого ще можна зберегти. Рідкісні. Кожен десятий вид рослин і тварин нашого краю під загрозою зникнення. Програма «Рідкісні» з Ілоною Шевченко про тих, кого ще можна побачити і важливо зберегти. Розповідає орнітолог Михайло Листопадський. Подуда легко взнати і за забарвленням, і за піснею. Він має яскраво руде забарвлення із чорними та білими вставками на крилах. Веде він себе досить так відкрито, його легко помітити. Він може сидіти на проводах, на землі. Він за розмірами, він трохи більший за нашого шпака, менший за горлицю. Має типовий хохолок на голові, яскравий у час збудження або агресії. Він його розкриває і не помітити цю красу просто неможливо. Водот, коли поселяється, він веде себе досить по-господарськи, нікого не боїться. А це обумовлено тим, що одуди, по-перше, вони мають дуже специфічний запах. По-друге, одуд може за себе постояти, якщо спостерігати картину, як на нього там нападає кішка чи інший птах. Він веде себе досить, незважаючи на свій тендітний такий зовнішній гламурний вигляд, він веде себе досить так серйозно і рішуче. І ще є одна особливість, те, що гніздиться в норах, в дуплах, тобто він виводить своїх діточок у закритих, таких недоступних природних і антропогенних нішах, тому він чудово знає, якщо він зашмигнув до себе в нірку, яка десь у яру або під шиферину, його ніхто вже звідти не достане і веде себе відповідно. Це надзвичайно гарний, надзвичайно корисний і надзвичайно недосліджений птах. Як часто буває у науці те, що очевидно, що не потребує якихось там надзусиль, надохорони, ми його не вивчаємо, бо вважаємо, що з ним все гаразд. Одуд – це якраз той птах, з яким все гаразд було вчора. Одуд не занесений до Червоної книги України, але популяція одуда має надзвичайно яскраві негативні тенденції до чисельності, тому що одуд є комахоїдною птахою і збирає комах з поверхні землі. Поверхню землі аграрії протравлюють і отруєних комашок одуд збирає, їсть їх сам, годує ними пташенят, тобто гніздові популяції одуда в Україні менше і менше. Якщо ми вийдемо в природу з моїми колегами, вони скажуть, що ми дарма підіймаємо галас, бо ось одуда побачили. Але ж справа у кількості. Ми знаємо, що комахоїдні птахи стоять на сторожі того, щоб не відбувалися спалахи комах. Якщо в нас на всю Дніпропетровщину 2-3 одуда, то фактично вони є? Є. Чи зможуть вони зупинити хвилю сарани? Ні. Тому охороняти треба не тих птахів, яких вже немає, або яких вже критичний стан, а охороняти треба тих, динаміка чисельності яких стрімко падає. Якщо ще вчора вони були численні, то сьогодні вони вже не численні. Це є більш такий важливий для охорони птах, аніж той, який стабільно є малочисельним. Наприклад, великі крупні хижі птахи, їх і не має бути такої щільності, як горобців. Це всім зрозуміло. З приводу одуда ми провели аналіз літературних даних, поспілкувалися з колегами з Ізраїлю, і стало відомо, що в Ізраїлі популяція одудів постійно зменшується. Ізраїльське товариство охорони птахів, таке саме, як і у нас, займається одудом, вивчають його чисельність і констатують факт зменшення його щільності і в містах, і в сільськогосподарських угіддях і так далі. Але ми знаємо, що площа Ізраїлю невелика, і фактично Ізраїль є таким добрим маркером, який показує стан одудів у всьому регіоні. Почали вчені взнавати, що як, і встановили, що наші дніпропетровські одуди, вони зимують в Ізраїлі.
Тобто ізраїльська популяція одудів складається із аборигенних осілих одудів, які і гніздяться, і зимують в Ізраїлі, яких немає навіть 10% від ізраїльських одудів. А всі інші одуди – це одуди, які прилітають на зимівлю з більш північних регіонів і в першу чергу із степової України. І ми плануємо встановити декілька супутникових передатчиків на наших дніпропетровських одудів і або підтвердити, або спростувати теорію, що дніпропетровські одуди є репродукторами одудів Ізраїлю. Тобто, чи про одних і тих самих одудів ми розмовляємо, якщо це так, то ізраїльських одудів треба буде охороняти на Дніпропетровщині. Про тих, кого ще можна зберегти. Рідкісні.